Пане Олеже, а чи все так погано в президента з кадрами, якщо таке чутливе, важливе питання обрання голови спеціалізованої антикорупційної прокуратури? Президент сам от днями висловлювався, казав, мене не переконали в тому, що конкурс заблокований дійсно з вагомих причин. Ну, от ряд інших напрямків, які колеги досліджували, ну, невже все так, ну, дійсно в нього погано з цією лавою запасних? А питання не в лаві запасних. Тут питання в тому, хто веде боротьбу за ці інституції. У фільмі мова йшла про САП, у фільмі мова йшла про НКРКП, як ключові інституції, які мають вплив на економіку і БЕП, які мають вплив також і на політичне життя. Давайте роз'яснимо трішечки простіше нашому глядачеві і скажемо, що у нас мало альтернатив. Інституції створені, Верховна Рада України, по кожній інституції є закон. Є закон про БЕП, є закон про НКРКП і є закони про щодо НАБУ і спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Так ось, в цих законах, які ухвалювала Верховна Рада України за часів Порошенка в основному, прописані відповідні процедури, конкурсні, тощо, прописані фактично негласні можливості, щоб ці процедури скрутити. Прописані бар'єри штучно. Це ж, ну, ви ж дивились самі ці фільми, ви ж бачите, що там об'єктивно прем'єр не призначає і все. Ну, а що він порушує закон? Має право. Має право. Так це питання до кого? До народних депутатів України колишніх і сьогоднішніх, які сидять і можуть змінити це законодавство. Отут перша проблема системна. Коли ухвалюються от такі важливі інституційні закони, в них погружаються міни уповільненої дії, які детонують пізніше. Друга проблема, яка також має характер. Ми ж обирали президента як позасистемного кандидата. І коли ми кажемо, що, напевно, Зеленський в цьому винуватий, це, знаєте, це зняти з плечей проблему. Не в проблема, не в Зеленський. Зеленський не сидить і не керує, кого призначати треба САП. Бо існують певні інституційні речі, наприклад, конкурсна комісія, яку треба проходити, і тощо, тощо, тощо. Він прекрасно розуміє, що фактично ключові інституції є полем битви між західними інвесторами, західним лобі, вітчизняним великим капіталом, і мало бути третій оцей суб'єкт, який визначає характер руху цих інституцій. Увага, який, ми всі знаємо. Громадянське суспільство. Так у президента немає вибору. Громадянське суспільство кволе і представлене хіба що дослідженням журналістів, які дають сигнал, але немає жодної інституційної архітектури, яка б готова була внести лепту в формування, в забезпечення, в контроль за цими інституціями. І тоді в нас залишається вибір між двома. Перше, або це буде суверенна бюрократія України, яка належить вертикалі президенту. Це об'єктивно. Я не кажу, що так потрібно. Я кажу, що так об'єктивно відбувається. Або це транснаціональна буржуазія, вибачте, за марксизм-ленінізм, яка фактично розширює сферу свого впливу завдяки контролю над інституціями. Вибір між двома, а мало бути між трьома.